За останні 5 років Слов'янськ стає все більш спортивним містом. За цей час у нас було встановлено кілька десятків спортивних майданчиків, тренажерних майданчиків, таких як ось цей. І цього року у нашому місті з'явиться ще 12, але трохи більших і набагато цікавіших. За президентською програмою Слов'янськ отримає 12 комплексних майданчиків. Там будуть як тренажери, так і спеціальні майданчики для воркауту та занять іншими видами спорту. Дані майданчики плануються збудувати в рамках реалізації програми президента України «Здорова Україна». Ці майданчики будуть будуватись по всій території нашої держави, і, зокрема, на Донецьку область передбачено 150 таких майданчиків. Безпосередньо Слов'янську за розподілом дісталось 12 майданчиків. Скажу так, що це майданчик загальною площею близько 140 метрів квадратних. Він буде включати в себе тренажерне обладнання, він буде включати в себе воркаут обладнання, це бруси, шведські стінки, там перекладини, і передбачається спортивне покриття цього майданчика. Основна частина фінансування, 80%, буде здійснюватися за рахунок державного бюджету. 10% передбачається за рахунок обласного бюджету і 10% передбачається за рахунок бюджету нашої громади. Зараз я знаходжуся на місці, де буде розташований у майбутньому комплексний спортивний майданчик загальною площею 140 квадратних метрів. Зараз тут пустир, і це поблизу загальноосвітньої школи номер 10, що на мікрорайоні Лісний. Тут вже є спортивні споруди, але вони у трошки занедбаному стані. Цікаве, що місця для розташування 12 нових майданчиків обиралися, виходячи з населення мікрорайону, а також за результатами розгляду петицій Слов'янської міської ради. Тобто вони будуть встановлені у тих мікрорайонах міста, де в цьому є нагальна потреба. Окремо хочу сказати, що 2 майданчики будуть встановлені у селищах, що приєдналися до Слов'янської ОТГ. Це Мирне та Билбасівка. Загалом місто витратить трохи більше, ніж 500 000 гривень на побудову оцих комплексних спортивних майданчиків. Гроші передбачені у міському бюджеті, вони закладені в програму соціально-економічного розвитку саме на будівництво спортивної інфраструктури. Підпишіться на наш канал, поставте лайк, попереду ще багато цікавого.